форменный капец, как я называю, да, это не суд, а судилище. Потому что правомостности тут абсолютно ніякой нема. Тут суддя перечить реально усім справам, які були подадзены, усім ходаністам, які були зроблены адвокатом, і он придумляє з голови, то в принципі он подпадає под кримінальний кодекс усі його надіяння. І я обов'язково зроблю так, певним часом он опинувся. Тому що я сподіваюся, це не має терміну діяння, да, такі ось порушення. І я принаймні зроблю все, щоб його так само... Ну, це наш обов'язок. Громадян Республіки Білорусь, ось таких ось так званих суддів просто до відказності притягнути. Ось що ми мусимо робити. Тому що такого ну, нельзя пробачати. Тому що наша позиція, коли ми просто мовчимо, нічого не робимо, ось приводить до таких ось ексцесів. Тому я обов'язково этим займусь, это я обіцяю. Этого суддю так само покараємо своего часу. Всем привет. Всем привітання, хлопці, дякую великі за допомогу. Вельми приємно, дякую. Сподіваюся, побачимося уже у четвер.